політика Національного банку, і не лише в тому проєкті меморандуму, який підписаний, а в процентних ставках по кредитах, в знищенні, геноциді фактично банків, коли більше 80 банків закрилось. Вся ця політика призводить до того, що українська економіка, вона просто помре. Тому що жоден бізнес не може працювати, коли він не може брати кредитів. Жоден бізнес не може бути впевнений у своєму майні, коли Національний банк знищує комерційні банки і під цим приводом вимивають обігові кошти підприємств і позбавляють власників їхнього майна. Тому ми наполягаємо на тому, що президент ніс подання до Верховної Ради про звільнення Гонтарєва з посади голови Національного банку України. Але звільнення керівника регулятора – це половина справи. Головне – це зміна монетарної політики. Ми нарешті створили, вже півроку діє Рада Національного банку України, яку очолює колишній міністр економіки Богдан Данилишин. Де результати цієї діяльності цієї ради? Чому немає зміни монетарної політики? Чому не знижується облікова ставка Національного банку? Чому Національний банк вилучає фінансові ресурси з економіки, встановлює драконівські обмеження для комерційних банків, які фактично позбавляють їх можливості кредитувати реальний бізнес? Для чого створювали Раду Національного банку, яка відповідно до закону виробляє основи грошово-кредитної політики? Для чого члени Національної ради Національного банку отримують по 150 тисяч гривень на місяць так званої допомоги за рахунок коштів платників податків? Хіба не для того, щоб радикально міняти монетарну політику і вкупі із зміною економічної політики уряду досягнути одного – економічного зростання, подолання бідності і створення робочих місць для українців, для мільйонів українців, які сьогодні шукають, де їм заробити. Тому ми наполягаємо на звільненні голови Національного банку і прийнятті в парламенті нашого проєкту змін до Конституції, який ми зареєстрували кілька місяців тому, під яким підписали 178 народних депутатів України. Цим проєктом змін до Конституції вносяться зміни до статті 95-ї, Конституції України, відповідно до якої сьогодні обов'язок Національного банку дотримання стабільності гривні. Ми пропонуємо розширити обов'язки Національного банку. І крім дотримання стабільності гривні, який вони не виконують, цей конституційний свій обов'язок, передбачити обов'язок Національного банку сприяння через помірні процентні ставки економічному зростанню, працевлаштуванню українців і подоланню бідності. Національний банк не може стояти в стороні і розказувати, що це не їхня справа, працевлаштування українців, розвиток української економіки, коли вони ключовий регулятор у питанні забезпечення дешевими кредитами національного виробництва.